В залі засідань районної ради відбулася нарада із керівниками дошкільних навчальних закладів Коломийщини. На заході підвели підсумки роботи дитячих садків у 2010-2011 роках. Розповіли про розвиток дошкільної науки та перспективи на наступні роки. Кращі вихователі району поділилися також із колегами своїми напрацюваннями. Більш детально про це розповість Богдан Малецький. Така нарада із керівниками дошкільних навчальних закладів проходить щорічно. На заході завжди говорять про здобутки та проблеми дошкільної освіти. Цього разу методист відділу, що відповідає за дитсадки, Оксана Савчук зазначила, що за останній рік структура та підхід до роботи в галузі докорінно змінився. Це і збільшення мережі дошкільних навчальних закладів, це і відкриття додаткових груп при загальноосвітніх школах для дітей 5-річного віку, це і покращення харчування та зміцнено матеріально-технічне забезпечення. Вже більше є методичних кабінетів для покращення здобутків, надбань, досвіду для педагогічних працівників, також медичне обслуговування покращується, створено вже більше є медичних кабінетів для дітей з медичного обслуговування. Виступаюча зазначила, що на сьогоднішній день в районі вже працюють 30 дошкільних навчальних закладів. Ще два відкриють на початку вересня. Загалом влада Коломийщини хоче, щоб кожен населений пункт району мав садочок. Всі дитсадки повністю забезпечені харчуванням. Воно триразове, а на кожну дитину виділяється по 11 гривень. Є серед дошкільних освітян і свої лідери. Так вихователі із Отинії виборювали призові місця на обласних та всеукраїнських заходах. Однак поряд із здобутками є й проблеми. Не все гаразд із комп'ютеризацією. Ще 39% вихователів не мають повної вищої освіти. Однак багато працівників дитячих дошкільних установ підвищують свою кваліфікацію через курси. На засіданні обговорили питання розвитку дошкільної освіти на найближчі роки. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Подія НТК».